Лариса Михайлова з 2016 року очолює об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за адресою Паркова, 38, в Мінгульському районі Миколаєва. В будинку 119 квартир. Теплом їх забезпечує обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Минулий опалювальний сезон почався для мешканців будинку з аварії на теплотрасі, згадує жінка. Зрозуміла справа, міська сітка зношена, вона потребує заміни труб. Це все рветься, безкінечні хомути ставлять, але відреагували швидко, за 3 дні все відремонтували, а влітку навіть замінили частину труби. Тоді мешканці Паркової, 38, лишилися без тепла на 3 дні. Можливість повторення такої ситуації або несвоєчасність старту опалювального сезону жінка відкидає. Такого однозначно не має бути. Це нонсенс, щоб не дали тепла. У нас тут повно дітей, старих. Це мешканці, які постійно вдома і залишать їх без тепла. Це ж переохолодження, застуди, віруси. Це ж просто нереально. На своєчасний початок опалювального сезону можуть вплинути кілька причин. Зокрема, борги підприємства за газ та його постачання, а також борги перед кредиторами та підрядниками, розповідає директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. По-перше, у нас старіший колектив. Молодь не йде працювати. Вона хоче отримувати стабільну заробітну плату. Друге, руйнується матеріально-технічна база підприємства. Третє, фінансові проблеми тягнуть за собою інші фінансові проблеми. Наприклад, нерозрахунок з НАК «Нафтогазом» привів до 50 мільйонів пені та штрафів. «Миколаївгаз» також рахує пеню та штрафи за несплату за транспортування газу. А ще ми взяли кредит в банку «Восток», та йому ми вже сплатили 1 мільйон гривень відсотків. А джерела надходження грошей нема. Усі проблеми можуть вирішити економічно обґрунтовані тарифи та впровадження їх в дію. На сьогодні тариф за тепло для населення сягає 1480 гривень за 1 гігакалорію, а має бути близько 2000, додає Микола Логвінов. Востаннє структуру тарифу розглядали у 2012 році. Підприємство розрахувало, подало, НКРЕКП узгодило. Але з різних причин цей тариф не переглядався. Одна з них – це те, що держава компенсувала так звану різницю між економічно обґрунтованими і дійсними тарифами. З 2012 по 2016 рік держава компенсувала нам 95 мільйонів гривень. У 2019 році енергоаудит показав, що наш тариф в мінусі на 40%. Тариф на тепло має складатися щонайменше з усіх видів витрат. Також має бути певна частка на інвестиційні програми та на непередбачувані ситуації. Затверджує тарифи Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, або органи місцевого самоврядування. Та на кінцевий результат формування тарифу завжди впливає економічне та політичне рішення, говорить експерт в галузі енергетики Андрій Зінченко. Тариф, якщо його порахувати суто економічно, буде досить високий. Між тим, як я вже сказав, тариф він має і політичну складову, тому що тепло – це соціальне значуще питання. Це вкрай соціальне значуще питання. І якщо його, скажімо так, ставити дуже великим, то це може, скажімо так, призвести до певної соціальної напруги, тому що не всі зможуть виконати зобов'язання з сплати за опалення. Велику роль на дофінансування держава віддає місцевому самоврядуванню. З міського бюджету мають виділятись гроші, які могли б закрити усі потреби. І місцеве самоврядування бере на себе ці зобов'язання. Хоча не завжди може все профінансувати. Вихід міг би бути, якщо місцеві депутати візьмуть на себе відповідальність за обґрунтовані тарифи і затверджували б їх самостійно, говорить експерт в галузі теплоенергетики Володимир Березницький. Перед початком кожного бюджетного року депутати запитують в керівника підприємства, вам треба дотація, їм подаються розрахунки і депутати бачать, скільки потрібно на рік грошей. Потім говорять, ми перевиконаємо бюджет на цей рік і виділимо гроші. А це з їх боку безвідповідально і свідомо йдуть на те, що підприємство може бути з боргами. На сьогоднішній день питання про виділення грошей для перерахування в Міністерство фінансів України, аби розблокувати програму підвищення енергоефективності в сфері централізованого теплопостачання України в розмірі 10 мільйонів 500 тисяч гривень та сплатити борг за виконані роботи перед підрядниками, міська влада під час останньої сесії 7-го скликання вирішила. Кредитну лінію у банку «Восток», де брали 25 мільйонів гривень на виплату заробітної плати, підприємство ОКП «Миколаївтеплоенерго» продовжило до
грудня 2020 року. Залишаються борги минулих років за газ перед НАК «Нафтогазом України». А це від 2016 до 2019 років становить 165 мільйонів гривень. Пеня за несвоєчасну оплату – 23 мільйони гривень. Заборгованість за транспортування газу перед АТ «Миколаївгаз» на кінець жовтня 2020 року сягає 31 мільйона гривень. Якщо цей борг не буде виконаний до кінця цього місяця, тобто до початку опалювального сезону, то відбудеться зрив опалювального сезону в Миколаєві в цьому році. Адже 31 мільйон – це необхідний обсяг фінансування для підприємства АТ «Миколаївгаз», оскільки це заробітні плати працівникам, це невиконання інвестиційної програми в повному обсязі та багато інших функцій, які виконує «Миколаївгаз», не будуть виконані в повному обсязі до кінця цього року. Це значить, що вентилі не будуть увімкнені на підприємство «Облтеплокомуненерго». Директор ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, що зробить усе можливе, аби опалювальний сезон для абонентів його підприємства почався вчасно. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.